Ми підняли стяг народної громади. Так, глядите, які пригожі. Ну, не збирався. Андрій, вітаю тебе. Привітання. Розложи флаг наш поїзд. Ви не онлайн, але потім запис виложимо у YouTube. Я пропоную на площі, бо вельми багато людей. У мене так само стяг з собою. Так это ж не стяг мне дали, а не бутылку. Наш пригажунчик, наш стяг. Я думала, там стяг. Чому ви сьогодні здесь? Підтримати наших сябров громади народної. Магаров за свободу і волю Білорусі. Білорусь буде вольний. Буде обов'язково. Може не сьогодні, але Ми це... терміново. Самый ближайший час, я сподіваюся. Я так... Народная громада. Все раздались. Все свои. Бачимо червоно-білі стяги. Їх сьогодні буде багато. Я вас вітаю. Як ваші справи? Осторожно. Пробачте, дякую. Я просто здимаю. Ні, я ще не блогер. Як ваші справи? Як настрій? Добре, нормально настрій. Безумовно. Як вам сподобалося те, що відбувається на Костришинській площі? Чекано. І з одного боку свідчить об тим, що влада не хоче обострення, вельми хотіла, скажімо так, щоб розпилилося. На людей. Але ми зробимо свою справу, правда? Живе! Дякую вам. Осторожненько. Дякую. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе! Як мої добрі пальчатки хочуть. Так. Не чекано. Каб я веду, я так само б одягнула. Я так Что ты Як делаешь? ваші справи? У меня все хорошо. Погода сейчас. Отлично. Я так само хочу достать свой стяг, але у мене руки зайняті. А что это за палка у тебя? А это шесть? гэта так, ми Ты будемо... опять смотри под Я ноги. гляжу, я вже гляжу. А ми будемо сюди стяги. Два? Так. А ты на рыбалку Не, ну- ходишь с ним? Ну, тільки коли треба когось поймати. Смотри, какой у нас маленький есть. О! Ще громада. Пригажунчик. У Олександра беруть інтерв'ю, вельми приємно.